Знайомтеся, Богдан Місюренко та Анна Думанська. Хоча тим, хто цікавиться подорожами, цих двох навіть представляти не треба. Богдан та Аня – знані мандрівники. За 6 років вони облітали, об'їздили та обійшли понад 6 десятків країн, подолали автостопом майже 14 тисяч кілометрів та навчились витрачати в дорозі від 1 до 10 доларів в день на двох. Розповідями про захоплюючі мандри та порадами, як побачити світ з незначною сумою в кишені, вони діляться на своєму сайті та ютуб-каналі, а 31 серпня залюбки розкажуть про свої секрети здійснення мрій та втілення планів. Тезисно, базисно, коротко дати зрозуміти всім про те, що треба робити для того, щоб робити те, що хочеться, досягати своїх цілей, своєї мети, як, власне, ми зробили на прикладі власних подорожей. Анна та Богдан запевняють, знання та впевненість набагато важливіші, аніж гроші, тому й спробують надихнути тих, хто ще вагається діяти. Ми на своєму досвіді можемо розповісти про те, як боротися зі своїми страхами і як діяти, незважаючи ні на що. Тому що ми починали подорожувати, коли були ще студентами, і в нас майже взагалі не було коштів. Тобто дуже маленька стипендія, чи там невеличка зарплата пізніше. Але навіть з таким маленьким фінансом ми змогли відвідати дуже багато країн у світі, довго подорожувати 6 років і здійснити свої цілі, свої мрії. Розповіді від тих, хто не лише прагне, а й діє. Ось що об'єднає усі лекції учасників проекту, запевняють його організатори. Дату теж обрали символічну – 31 серпня, бо напередодні навчального року хочуть, аби їх почуло якомога більше молодих людей. Наша мета – познайомити хмельничан, гостей міста – а з нашими друзями, з нашими знайомими та навіть незнайомцями, в яких є власна історія успіху, до якої вони йшли довго, можливо, через якісь перепони, через якісь проблеми, але вони насправді її досягли. Змотивувати взагалі молодь українців до дій, показати, що насправді не все так погано, що майбутнє в наших руках, що ми творимо наше майбутнє, що ми не сидимо на дивані, ми не чекаємо, поки хтось це буде робити за нас. Особливість саме цього формату – усі виступи дуже лаконічні, до 20 хвилин, аби не розпорошувати увагу слухачів. Тобто за 2-3 години можна буде почути одразу кількох цікавих та успішних людей, та й самому почерпнути натхнення. Захід є безкоштовним, тобто усі бажаючі можуть прийти та разом з нами провести ці неймовірні 3 години, які реально можуть змінити життя. Усіх охочих чекають 31 серпня у Хмельницькому ляльковому театрі «Дивень». Початок о 19:00.